Згідно стратегії розвитку атомної енергетики в Україні, планується нарощення енергопотужностей діючих атомних станцій. Першими на черзі стоять хмельницькі мільйонники, недобудовані третій та четвертий енергоблоки. Урядова постанова про розвиток атомної енергетики чітко визначає замовника добудови – НАЕК «Енергоатом», а також тип реакторної установки майбутніх блоків. Нещодавно у Києві були проведені переговори між «Енергоатомом» і російською компанією «Атомстройремонт». Йшлося про те, що Україна зацікавлена на виконанням 60% робіт з добудови блоків вітчизняними підрядниками. Ведуться з нами переговори по організації будівництва, тобто хто буде генпідрядником цього. Підготовлена проект міжурядової угоди між Російською Федерацією і Україною по співробітництву в галузі атомної енергетики. В ході переговорів обговорювались і перспективи інших енергоблоків в Україні. Тим часом на третьому і четвертому блоках АЕС не зупиняються консерваційні роботи. Продовжується розробка техніко-економічного обґрунтування добудови. Її веде компанія «Київенергопроект». Схвальну оцінку діяльності ХАЕС дав нещодавно екс-президент «Енергоатома», а нині член Комітету Верховної Ради з паливно-енергетичного комплексу Сергій Тулуб. На самом больше я рад тому, что сейчас был.